ВОЗ вважає алергію хворобою 21-го століття. Від неї страждає 40% населення планети. А кожен п'ятий має алергію на шерсть тварин і не має можливості завести пухнастого улюбленця. Тому в Китаї для алергіків створили робота-компаньйона у вигляді кицьки. Чорно-білий анімаційний кіт вміє рухати корпусом і реагувати на дотик. А ще матебот має яскраво виражену міміку. Коли власник розмовляє з ним, він змінює вираз очей і рухає головою, як звичайний кіт. Робот розмовляє за принципом розумної колонки, запам'ятовує команди і інтонації власника і коштує усього $45. Якщо не можна, але дуже хочеться, то все можливо.